Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотів би дати вам відповіді на таких три запитання, як коли відмінять самоізоляцію в Польщі, чи потрібно проходити самоізоляцію 14 днів на території України, коли ви повертаєтесь в Україну, і коли ж поїдуть уже автобуси за кордон з України. Ну що ж, поїхали! Для тих, хто планує їхати за кордон рейсовим автобусом, в мене інформація наступна: що автобуси поки що не будуть їздити до того моменту. Я так вважаю, поки не відмінять самоізоляцію в 14 днів, тому що без сенсу, коли турист їде за кордон і йому ще там потрібно 14 днів відсидіти. Тобто потрібно буде витратити велику кількість коштів. Наступне питання, чи відмінили самоізоляцію 14 днів в Україні? Ні, друзі, це не так, її не відмінили і її обов'язково потрібно ще проходити до того моменту, поки уряд офіційно не відмінить. Самоізоляцію в 14 днів, тобто, в принципі, і карантин відмінять так. Всі послаблення вже будуть здійснені, і карантин відмінять. І найголовніше питання: чи відмінять самоізоляцію в Польщі від 15 червня 2020 року? Як повідомляє польський уряд, 11 червня буде офіційно опубліковано. Інформацію відносно нових послаблень в Польщі і відносно кордонів, відносно кордонів з ЄС, тобто всередині ЄС з усіма сусідніми країнами, і також із сусідніми державами, наприклад, як Україна, мережею інтернет шириться така інформація, що комісія ЄС хоче продовжити карантин для не країн Євросоюзу до 1 липня, тобто, якщо ви турист з України або ж Хочете поїхати на роботу по біометричному паспорту, то це буде можливо з 1 липня. Але офіційної інформації, друзі, не було ніде опубліковано. Вона буде вже доступною 11 червня. Тому, друзі, не вірте фейковим новинам, слідкуйте тільки за офіційною інформацією, і тоді ви будете в курсі всіх подій на 100%. Тому підписуйтесь на мій канал, адже я публікую тільки перевірену інформацію моїм досвідом. Ну і звичайно ж, 11 червня я опублікую ще одне відео про зміни, які впроваджує польський уряд відносно перетину кордону. Та всіх інших послаблень на території Польщі. А наразі у мене все. Побачимось до нового відео.